6 кілометрів нового асфальту на ділянці Партизанське-Лобойківка триває капітальний ремонт дороги. Основна її частина проходить селом Балівка. Шляхом курсує і громадський транспорт. Наразі там фрезерують та вкладають вирівнювальний шар асфальту. Дорогу Партизанське-Лобойківка ремонтують за програмою президента України «Велике будівництво». Ями були, і перепади були дороги, і буйраки були. Ой, все було. Ми раді. Ми будемо тільки раді і щасливі, тому що машина нова, і хочеться її поберечь. Магістраль проходить центром села Балівка Дніпровського району. Зараз там укладають вирівнюючі шар асфальтобетону. Загалом буде приведено до ладу 6 кілометрів автошляху, все коштом обласного бюджету.